Пане Олександре, ви згадали про візити іноземних лідерів напередодні великого протистояння до Москви і намагання переконати Путіна в тому, що він зробить помилку, вторгнувшись в Україну. А і це в контексті червоних ліній, так? Одна з червоних ліній, про які подейкують, не знаю, наскільки це правда, але тим не менше. Знову ж таки, перед Великою війною директор ЦРУ пан Бьорнс був в Москві, і начебто в нього була розмова з Нарішкіном, і начебто існують домовленості про невражання, невлучання, так, в перших осіб держав воюючих сторін. Маємо Одесу, середу, 6 березня, російська ракета впала, там, хто каже 150 метрів, хто каже 500 метрів, від кортежів президента Зеленського і прем'єр-міністра Греції Міцотакіса. Ви вважаєте це випадковістю, чи це ось той більш ніж прозорий натяк, що і ця червона лінія тепер нівельована, і ми можемо найближчим часом очікувати безпілотників десь в районі Валдая чи Горок Новоагарьова? По-перше, я не вірю в такі випадковості, і ніколи не повірю, знаєте, хто б як не переконував, тому що не буває такого, що от просто в день, коли глави держав, а це президент України Зеленський був прем'єр Греції Міцотакіс, який, до речі, є прем'єром країни, яка є членом НАТО, я хочу нагадати, і ракета прилітає, ну, CNN пише 500 метрів, так, грецькі ЗМІ писали 150, але поруч, скажімо так. В цей же день є ж це ж відео доступні, будь ласка, щодо програми візиту і президента, і прем'єра, це ж є всіх ЗМІ, де вони перебували, вони, зокрема, перебували у морському порту. І про це сказав грецький прем'єр одразу на прес-конференції в іншому місті вже, про те, що так, ми перебували там в порту, і там стався вибух. Я свідомий того, що мета була вчинити замах, або спробу замаху, скажімо так, чи спеціально для того, щоб доволі близько ця ракета приземлилася, і таким чином дійсно провести ще певну ескалацію. У мене немає сумнівів, що Росія задіяла черговий інструмент ескалації не тільки по відношенню до України, тому що тут уже немає куди заходити, тут уже вони давно перетнули всі червоні лінії, та й по відношенню до українського президента, бо я хочу нагадати нещодавне інтерв'ю Христа Грозєва, журналіста-розслідувача, так, Bellingcat, який казав про те, що на початку повномасштабного вторгнення діяла група ГРУ і ФСБ, мета якої була ліквідація перших посадових осіб держави нашої. Тому тут не було нового. А от по відношенню до країн НАТО, тому що прем'єр-міністр Греції перебував, це, ну, скажімо так, стирання ще однієї лінії, яка могла би бути, на те, що вони продемонстрували ось таку готовність до ескалації. І мета цього всього удару була в першу чергу це замах на посадових осіб і України, і Греції. У мене іншої навіть версії і немає. Те, що вона ракета влучила, на превеликий жаль, і загинули люди. Ось це теж треба згадати, які там перебували, на жаль. Але мета була, ну, вона очевидна. Чи відкриється тепер очі тим європейцям, які до цього часу вважають, що з Росією треба поводитися, ну, м'якше, да? Для яких там, наприклад, позиція, жорстка позиція тої ж прем'єр-міністерки Естонії Кая Калас, там дехто з європейців каже, боже, та вона ж на сніданок москалів їсть. Маємо надію, сподівання, що ось такі речі, вони все ж таки протверезвлять Європу? Сподіваюсь, ну, ми бачимо, зрештою, ми бачимо, у нас є позитивні, скажімо так, трансформації. Ми вже обговорили позицію французького президента Макрона. Можливо, хтось інший змінить думку. Дуже хотілося б, щоб змінив думку німецький канцлер Олаф Шольц щодо позиції по ракетах Таурус і не тільки. Хоча я вам скажу, що, знаєте, міністерка закордонних справ Анелена Бербок, коли перебувала кілька тижнів тому в Україні, вона відвідувала Миколаїв. І тоді німецькі ЗМІ, це не українські, німецькі ЗМІ повідомляли про те, що вони їхали, кортеж їхній слідував до вокзалу, у них там були певні заходи, і вони побачили, що за ними стежить безпілотник. Ну, українська сторона сказала, що ні, це не наш дрон,
Тобто вони побачили це, і потім цей дрон вони чи приземлили, чи знищили наші сили, тобто все, він уже не літав. Але делегація тоді змінила маршрут, вони на вокзал не поїхали, остерігаючись того, що розуміємо прекрасно, міг бути розвідувальний дрон, а після цього розвідувального дрону, відповідно, в район вокзалу, коли перебувала делегація, могло щось прилетіти. Це теж був ознака була ескалації. Не знаю, можливо, якби там був безпосередньо німецький канцлер Шольц, це би подіяло, але, вочевидь, розповідь в ЗМІ німецьких не дуже так на це вплинуло. Тому я думаю, що скажу так, що на тих, хто для тих, хто переконався в тому, що потрібно підтримувати Україну і розуміючи, що які загрози на сьогодні становить Росія, вони вкотре просто пересвідчились. А для тих, хто ще досі сумнівався, я думаю, що так, коли вони зустрінуться в широкому колі, буде якесь засідання ЄС чи НАТО, і прем'єр-міністр Греції поділиться своїм досвідом, я думаю, що безумовно це так само впливатиме на позиції. Головне, щоб це не вплинуло таким чином, що до України не потрібно їхати.